60-й венеціанський бієнале цьогоріч відбудеться в Італії. Україна представлятиме своє сучасне мистецтво на одній з провідних виставок світу і порушить тему війни та еміграції. У музеї Ханенків команда Національного павільйону України продемонструвала, які саме роботи поїдуть на виставку за кордон. Кадри початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Десятки відеокадрів, які вже стали воєнною хронікою, будуть представлені на Венеційському бієнале в рамках проєкту «Плетіння сіток». Даніл Ревковський та Андрій Рачинський збирають фото та відеоматеріали з відкритих джерел. Більшість авторів невідомі. Ці відео людей, вони досить важливі тим, що багато з тих, хто фільмували, викладали їх, знаходили десь інтернет, а потім, наприклад, загибали чи в Маріуполі, чи там в Ізюмі. Це буде яка нібито енциклопедія жаху, який бачать люди, коли розуміють, що починається повномасштабне вторгнення. Венеційські бієнале – одна з провідних виставок сучасного мистецтва, що проходить раз на два роки в Італії. Україна бере участь у виставці з 2001 року. Цьогоріч тематика – іноземці скрізь. Це дуже важливий майданчик загалом для мистецького середовища, але також це дуже важливий майданчик для того, щоб проговорити важливі меседжі про Україну в часи, коли наша країна в ситуації війни. Для нас це такий додатковий, надзвичайно важливий публічний майданчик, щоб розказати про війну. На виставці Україна експонуватиме роботи, що стосуватимуться теми війни, еміграції, мови, емоційного стану людей. Ти, якщо хочете знімати житло, в мене за... Без додаткових оплат, тому що по вас видно, що ви багаті. Ну, тобто ніхто не надавав значення тому, що тікають від війни, а не від бідності. Частину простору у павільйоні займуть роботи 15 митців з ментальною інвалідністю. Це робота «Килим робіт», як він називається, Ірини Голобородько. І, наприклад, тут є такі дуже нетривіальні побажання. Наприклад, усім бажаю мити підлогу гелем для душу. Я працюю переважно в майстерні. У нас люди з аутизмом. Ательє нормально працює з художниками з синдромом Дауна. І ми – це мистецькі майстерні, ми багато робимо якихось творчих робіт, але тут ми виходимо вже якби більш на такий серйозний рівень. Основну частину витрат з організації поїздки бере на себе держава. І ми не можемо перекладати повністю все на плечі громадського сектору, на плечі митців і на плечі меценатів. Інтерес держави чіткий, зрозумілий, і держава не може стояти осторонь ресурсного забезпечення. Тому частина вартості проєкту передбачена проєктною документацією, складає 5 мільйонів, ми цю суму повністю надамо. Венеційський бієнале триватиме з кінця квітня до листопада цього року. Валерія Глущенко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».